Мешканці гуртожитку за адресою Зарічанська, 14А відстоюють своє право на приватизацію кімнат. У 94-му році будівля перейшла у приватну власність колективного виробничого підприємства ПМК-33. Позов про визнання недійсним акту купівлі-продажу розглядають нині в апеляційному суді області. У листопаді 17-го суд першої інстанції вимогу 15 позивачів не задовольнив. Їхній представник Михайло Бейлик у судовому засіданні відзначив, споруда є соціальним житлом, тому не могла бути приватизована. Гуртожиток вулиці Зарічанській, 14А, не входить до господарського об'єкту із завершеним циклом виробництва продукції робіт, оскільки є соціальним житлом, житловим об'єктом для забезпечення прав громадян на житло. Крім того, земельна ділянка по вулиці Зарічанській, 14А, під гуртожитком не входила в об'єкт приватизації, відповідно, як і не входив сам гуртожиток. Своє право на приватизацію у судах різних інстанцій позивачі доводять упродовж 9 років. Справа налічує 10 томів. Представник відповідача Ганна Собецька стверджує, більшість позивачів на момент переходу будівлі за адресою Зарічанська, 14А у приватну власність у гуртожитку не мешкали. А отже, на її думку, не можуть довести, як саме були порушені їхні права. Чіткої відповіді, все ж таки, яке право існувало у позивачів? У деяких з позивачів в 94-му році, які не проживали там, відповісти не можуть. Апеляційна інстанція залишила без змін рішення Хмельницького міськрайонного суду про відмову визнання недійсним акту купівлі-продажу. А отже, гуртожиток наразі залишився у приватній власності. Світлана Русіна, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.